Зараз світ переживає чергову кризу, і заробляти онлайн незалежно від офісу компанії чи навіть країни стає все більш актуальним. Як ви знаєте, українцям зараз дуже важко робити плани на своє подальше життя, кар'єру чи майбутнє. Тому фріланс може допомогти багатьом людям здобути фінансову стабільність. Звісно, дуже важко зосередитись, коли ви чи ваші рідні знаходитесь під загрозою, але ми мусимо бути сильними і почати вносити стабільність в наше життя. Тож, якщо ви маєте професію, якою можна заробляти онлайн, або хотіли б дізнатися, які саме навички потрібні для того, щоб почати працювати як фрілансер, ця серія відео саме для вас. Існує кілька основних платформ для фрілансерів, де ви можете знайти роботу онлайн. Ми хотіли б розказати вам, як на цих платформах почати працювати успішно. Ми разом з моїм колегою, який саме зараз стоїть за цією камерою, заробили на платформі Upwork більше ніж 50 тисяч євро за рік. Його профайл зі 100% рейтингом тривалий час був у топі цієї платформи. Тож, будьте готові до того, що наші уроки не будуть обмежені лише теорією. Ми використовуємо реальний досвід та реальні поради, які прокачають ваш профіль та допоможуть заробляти незалежно ні від кого. Давайте швидко пробіжимося по найпопулярнішим професіям та навичкам, які стануть вам у нагоді у роботі онлайн. Ось топ-15 найбільш високооплачуваних професій у фрілансі. Веб-дизайнер, веб-розробник, відеографер, програміст та дуже багато інших. Звісно, робота онлайн не обмежена цими 15 професіями. Це дуже широке поле. Абсолютно все, що ви можете собі уявити і що може бути зроблено онлайн, вже там. Тож, якщо ваша професія має попит, просто почніть використовувати свій потенціал. Звісно, ви маєте питання, скільки я зможу заробляти на цих платформах і чи це того варте? Окей, дозвольте вас запитати, скільки ви можете заробляти офлайн, наприклад, якщо ви будете шукати роботу у вашому місті? Поготинна оплата праці онлайн буде, звичайно, набагато більше, тому що ви не тільки у своєму місті, але й у всьому світі. Тому я не хочу озвучувати конкретну цифру, але хочу наголосити, що ви маєте потенціал заробляти стільки ж, скільки офлайн перевіреним традиційним способом. Надіюся, що це все загалом вас надихнуло, тому що особисто я дуже рада поділитися цією інформацією з вами і допомогти вам стати незалежними. В нашому наступному відео ми порівнямо порівняння декількох популярних фріланс-платформ і визначимо, яка є найкращою для вас, щоб розпочати свою онлайн-кар'єру. З нетерпінням чекаю вас у наступних відео. Якщо ви маєте будь-які питання, залишайте їх нижче в коментарях.